Добрий день, everybody! Друзі, усім привіт! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Ну що, давайте будемо продовжувати. Я тут за кадром пройшов деякі місії для того, щоб вам було, економив ваш час, можна так сказати. Давайте я вам зараз бистренько покажу, що я пройшов. Я за кадром пройшов ось Філіпенду. Там було максимально одна місія. Потрібно було піти, зібрати рослини. В принципі, по стандарту. Але я ще відкрив заборонене закляття. Круцео. Тут, в принципі, можна було мені його записати, але я не думав, що воно буде там сильно цікаве. Якось так. Пройшов я його без вас. Думаю, ви там сильно нічого такого не пропустили, тому що я зайшов там із Себастьяном в кімнату Слизерина. Чи потаємну кімнату, якось так можна сказати. Поприходили деякі завдання, і там я вивчив Круцео. І ми знайшли там книгу. Книгу, здається, називалася Книга Слизеринів, чи просто таємна книга. Якось так. І там, будуть вже закляття заборонені. Я буду із Себастьяном вивчати ось цих два, яких залишилося, заборонених закляття. В принципі, нічого такого ви не пропустили. Якось так. Давайте будемо тоді з вами продовжувати. Проходити основне завдання. Якщо вам буде цікаво, щоб я проходив додаткові завдання з відео, пишіть. Записую відео, коли проходжу додаткові завдання. Ви мені пишіть, будемо проходити з вами. Так, добре, заходимо тоді у основні завдання. Вибираємо його. І побіжали зустрічатися з кимось там потрібно. З Поппі до Брінг. Зустрінемося, подивимося, що вона чи він нам розповість. Не знаю, поки чи це дівчина, чи це хлопець. Ім'я, здається, на дівчаче схоже. І підемо по завданню. Так, нам йти далековато. Давайте відкриваємо тоді карту, подивимося, куди нам взагалі топати потрібно. Аж сюди. Добре, давайте швидке переміщення. Сюди, друзяки. Зараз у мене трошки проблеми, не проблема, а загружений графік на роботі. Тому не знаю, будемо старатися якось встигати все, записувати відеоролики вам. Надіюсь, буде виходити, але ще плюс у мене особисте життя, друзяки, і... нічого, будемо якось це все в графік вмощувати. Можливо, по ночам буду записувати, тому що зараз з електрикою вже більш-менш нормально. Не то, що більш-менш нормально, а можна сказати добре. Головне, щоб надалі так і було. Поки світло в мене не виключають. Так що, друзяки, якось так. Ми вже майже навіть прилетіли. Так, здається, це дівчина, так? Так, це дівчина. Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened.
Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after hiring, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? This way. Так, що нічого не будеш нам говорити по дорозі? Я так розумію, зараз будемо із браконьєрами щось там дивитися, можливо, якусь тварину зловимо. A centaur. Tread carefully. Чому обережно An бути з entire кентавром? castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Так, я думав, вони з нами заодно, а тут трішки на нас нагримали кентаври. He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Так, до речі, якщо ви помітили, я змінив маску, дивіться, який вже модний. У мене крутезна маска. За кадром докачав вже, дивіться, який рівень. 21, майже вже 22. Так, а це що тут That's the відбувається? third time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. This is odd. What is it? Not entirely sure. Revelio. Look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Так, куди ти каміння кидаєш? Піднімай. Чого він камінням то кидає? Я п'явку хочу підібрати. Так, шукати сліди браконьєрів. Добре, давайте, скоріше за все, треба сюди піднятися. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Pelts. Poor beasts. Still smoking. They can't have been gone long. Так, ну що, вже все, я подивився тут. Так, воно наверху щось бачимо. Поп'ємо кавусі. Давай лізь наверх. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. Anything interesting? Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. How do goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Lumos! Let's get a better lay of the land. Так, ну що, я, якщо чесно, хотів би з ними вже побитися. До речі, друзі, я змінив складність на легку, тому що, ну, блін, ви самі розумієте, в мене часу небагато, і коли займає в тебе проходження гри там більше години в день, це багато для мене, тому що є ще в мене плюс до цього всього додаткові, коротше, свої плани. Так що поки будемо отак от проходити.
Я не знаю, я хочу їх вальнути нормально, нафіга, давайте. Все відразу. Добрий вечір, друзі. Так, на курку ми його. На курку, а що тепер далі буде з ним? Це його вбив чи ні? А, там ще ззаду хтось є. Де ти там? Дуже на тобі круться. І бомбардо, чи як воно там називається. Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. Reparo. What is going on here? Only one way to find out. Так, що ж ти там так довго ремонтуєш? Добре, 3 монетки, маловато, звісно. 59, що ми тут ще пропустили? Тут, друзі, монети треба нормально збирати, бо вони постійно потрібні. Постійно. Так, тут підбираємо. What in Merlin's name? Are those dragons? Так, зрозуміло, вони тут влаштували бої з драконом. It's a dragon fighting ring. This is Hauntel Hall. The name makes sense now, and the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. Так, не можна попадатися їм на очі, але не знаю, звісно, з ними повалити. Так, давайте тоді війдемо в невидимість поки що. Так. Мені потрібно дослідити цю... коротше, цю палатку, як вона називається. Осторожий зал. Добре, давайте. Так, невже? Коротше, ну тебе всрав. У мене не виходить ходити. Тихенько, де мені не подобається, не розумію, з цими стелсами, кому там подобається тихенько проходити. Я люблю, прийшов, завалив, надавав на горіхи та й пішов далі. Добре. Нам краще сюди ми зможемо зайти? Ні, не зможемо. І я, якщо чесно, так розумію, зря я туди йшов. Але все рівно треба, напевно, інколи ось так от проходити. I say we go too far. The violence isn't going to get us what we want. I say... What was that? Such brutality. Defender. Leviosa. Potato. Bombarder. Так, друже, ти, напевно, переплутав. Leviosa. Am I supposed to be... Так, наваляли. Будуть знати. Так, а тут ми можемо відімкнути чи що? Замкнуто, дивно. Взаємодіяти я там не можу ні з чим. До речі, що буде в мене 22 левел? Не буде. Шкода. Так, ну що, побіжали наверх. Ця місія вже така цікавенька. Revelio. Так.
Ага, ось так. Did you hear those goblins? Ram А тут замкнуто чи що? Куди йти? Poppy, something's going on behind you. What's going on down there? Нам би такого They дракона. must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her up, shall we? Так, я так розумію, напевно, ми зараз будемо випускати того дракона. І він їх зіжре всіх. Look, they've got a dragon. Так, а це хто там в From the клітці? looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. Так, що ти так повільно ходиш? Ага, яйце дракона, слухайте. Це нам потрібно. Ну, так розумію, на драконах ми не зможемо кататися. Ready. The element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Так, не давали нам аптечок, розумію, тут буде нас цікаво. Так, давайте зараз будемо. Йдемо до них ось так от. Так, що ти не натискаєш? Так, один є. Ну, це було легко. You're the one we're looking for, ain't you, our friend? Let's play. This is almost. Ах ти ж падло, прикиньте, що й втекло. Like to talk to dragons. Never seen a bombarder. Так, зрозумів. Мене тут підловили, а тепер, друзі, хлоп. На тобі в мордяку піском. Так, а він там наверху, я до нього дістати не можу. We don't have time. We need to free her now before more show up. Так, давайте звільнимо. Accio. Надіюсь, він нас не приб'є. This may have been a bad idea. I suppose we'll find out.
This way. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. Так, завдання виконано, це добре. А мені не обов'язково з неї типу йти. Так, що робити? Там, до речі, хтось червоним показує. А, пропав. It's time you learned the transformation spell. After you've completed the required tasks, which I'm certain will prove useful in finishing your field guide, Давайте attend подивимося, my... які в нас тут завдання. Я надіюсь, щось таке цікавеньке вже додалось у нас. Професорка Уізлі. Трансформація. Слухайте, оце... До речі, бо нам залишилося 3 магії вивчити. to learn the new spell. Так. В принципі, із тої, яку нам дозволяє, типу, незабороненої магії, ми усю вивчимо. Залишується тільки нам одна. І ось це. Звісно, дуже хочеться Авада Кедабра вже вивчити. Пробувати, як вона працює. Так, добре. Що ми з вами будемо? Давайте глянемо, що краще вибрати. Основні завдання, які в нас, їх, до речі, немає. Це добре. Значить, нас заставляють виконувати побічні завдання або просто задачі. Так, тут немає і тут ось такі. Ну, ці, якщо чесно, взагалі не цікаві, тому що тут, бачите, лахамора, типу, зовнішній вигляд, магії ніяких не дають. Ось ці прикольні. І ось це. Ну, давайте тоді побіжали до професорки Візлі. А що вона взагалі хоче? Заберіть сторінку для руководства в підземельній гавані. Ага, нам під землю кудись потрібно йти. Добре, тоді побіжали. Давайте відразу, не люблю, коли у мене тут помітки тут показуються. Що ми тут відкрили? А, це ми типу вже це можемо одягати. І тут що? І ось такий плащик. Ну, в принципі, бачите, напад у нас хреновий, там можна буде продати. Добре, добре. Щось я ось тут відкрив. Тут що ми відкрили? Ага, ось це. Втримати. Ну і... А ні, ще внизу я щось бачу. Підбираємо з цього кашкета. Слухайте, отака голова. Але її ще відкрити треба. Добре, тоді погнали в карту. Так, нам доволі далеко, а нам Хогвартс потрібно. Добре, перемикаємося на Хогвартс. Професорка. Ну давайте в бібліотеку зайдемо, потім будемо дивитися, далеко нам чи недалеко. Бо я той Хогвартс не запам'ятаю. Він дуже великий, дуже багато кімнат, куди що заходити, важко запам'ятовувати. Добре, побіжали. Забирати сторінку. Так, куди? От сюди нам. Ні, тільки не в ці двері, тільки не в ці. А ні, вони працюють, чи це я переплутав? Бо там є якісь дверцята, вони якогось хріна в мене не відкриваються. Я не розумію, чому так виходить. Тут, до речі, можливо, я комусь розказував, була таємна типу кімната Хогвартсу. Я її відкрив. Але вже, якщо чесно, не пам'ятаю, як я відкривав. Ладно. Я думаю, я вже це розповідав вам в якомусь із відеороликів.
Якщо буде комусь цікаво, то зможете написати коментар, я спробую відос на це зняти. Так, слухайте, тут навіть ліфти є. Щось такого не пам'ятаю. Так, добре. Що у нас So тут? this is the underground harbor. Блін, круто, ну що, навіть зараз поплаваємо. Так, яке завдання? Заберіть. Revelio. А, на ту сторону потрібно. Так, а це на що? А, це просто каміння запустити. Крапку. Так, не зрозумів, що ви хочете від мене. Ну. Ага, ну дивіться, якась херня там, чи що це? Revelio. Поки ніфіга не розумію. А, оце руководство потрібно забрати. Так, добре, ми його підібрали, але знаєте, що я бачу? Давайте візьмемо ту скриньку, бо 500 монет нам дуже потрібно. Обов'язково підбирайте ці скриньки. Так, що з нього глаз замкнутий, ні, все добре. 500 монет у нас. Чудово. Так, все, давай вже невидимості виходь. Так, добре, у нас далі нам потрібно якось туди, типу. Як мені сісти на цей човен? Так, заберіть. А, їх тут дві ці сторінки. Скоріше за все, де ще одна тут. Але я чомусь не бачу. Так, 130 метрів. Ну добре, а як же сісти мені? Невже ви мене руками заставите пустити? Ні, потрібно взагалі назад щось. Я взагалі не зрозумів, що робити. Що відбувається з підсказками тут? Дивіться. І куди мені йти тут? Так, заберіть сторінку. Скоріше за все, потрібно на ліфт поїхати і на верхній поверх. Ну давайте, зараз глянемо. Чи так воно, чи не так? Ну, якщо не так буде, то спустимося вже вниз. Так, здається, правильно з вами. Тримаємо курс. Добре, друзяки, побіжали. Я надіюсь, це максимум, що нам потрібно буде робити, ці сторінки позбирати та й все. Бо мені з цією магією, не магією, а там постійно якісь насіння купити. Взагалі дістало, тому що в мене постійно грошей не вистачає для того, щоб їх купувати. І потім мені доводиться шукати варіанти. Так, не зрозумів взагалі, куди тут. Типу по цим сходам, правильно ж? Ну да, скоріше за все так. Добре, ну це... А, до речі, так, це вже бібліотека, так як нам тут сказано. That book Professor Weasley asked me to find. Looking for the book Десь Intermediate тут. Transfiguration. Professor Weasley asked me to, get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humor me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions.
Ой, ну давай вже зі A quiz своїми sounds like fun. питаннями. Splendid! Just a few questions, and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? Що? А я там знаю. Яке магічне существо приймало участь у квіддічі до Золотого Сніджа? А, слухайте, я не знаю, що таке пам'ятаю в самому фільмі говорили, але Снаджері, змії шейка. Змія навряд чи вміє літати. Ну так хрень я знаю, давайте середній The візьмемо. golden snidget. Correct! The Snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? Так, яке зілля так часто називають жидкою удачею? Так, ну слухайте, здається, оце. Ні, стоп. Ось це. Я таке теж у фільмі пам'ятаю, а ну. Felix Felicis. Well done! Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? Слухайте, я поки здивований, не знаю, звідки я оце все пам'ятаю. Так, добре. Які магічні артефакти казки трьох братів? Ну тут важко сказати. Тут взагалі я не знаю, якщо чесно, якщо по фільму дивитися, то Дари смерті. Ну не випадково, воно ж так і фільм називається, і тут написано. Але логічно було б ось це вибрати. Не знаю, ну давайте. The Deathly Hallows. Correct! According to Beedle the Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. Which ball in Quidditch is the largest? Так, сніч ні точно. Квофл. Бладжер. Ось це одне, але я не пам'ятаю. Бладжер. Квофл. Ну, якщо дивитися по-англійськи, то квофл, типу, якось. Мені здається, більш ось це підходить. The Quaffle. That's right! When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. Так. True. Actually, the answer was false. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. Так, And I давай, won't be giving you зупиняйся any зі more своїми easy питаннями. questions either. The next ones will be more difficult. I'm sorry. I don't have time for a quiz at the moment. Let me know if you change your mind. I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. Так, підбираємо останню цю. Professor Weasley's tasks are complete. Так, чудово. Якщо чесно, я не знаю, друзі. Бачите, сила інтуїції, як мене врятує. Видно, що я на трійки вчився в школі, да? Так, добре. Ну що, погнали My mother вчити. would like to speak with me. I believe she has learned about some of what we've been up to. I'm hoping she may be easier on me if you are there. Can we meet at the Three Broomsticks? It may finally be safe since we rescued the dragon from Horntail Hall.
Так, добре, відімкнули цю дверцята. Блін, я чесно дуже здивований, як ти не одної помилки не зробив. Мені здається, мені гра там підігрувала трішки. Revelio. Так, а тут немає нічого цікавого. Так, нас типу відправляють назад, тому що... Ну давайте перемотаємо час. Всі прийшли, я сплю тут. Settle down, settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Так, ну що, вчимо? Beautifully done. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed, and frankly, excelling in your schoolwork this year. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you can brew an impressive Edurus potion. Hopefully, you won't need it anytime soon, but it is a valuable potion to have when it is needed. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Was your visit to the kitchens and the Hogsmeade graveyard with Nick to bribe a ghost for information connected in any way to Professor Fig? Так, що вона там спитала? Свого, ну... Так, чекайте. Ні. Not at all. I'm fascinated by ghosts and, food. And I was interested in learning more about the castle and the surrounding area. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. Так, ну що, друзі, я вас вітаю. Ми з вами пройшли повністю, я так розумію, усю магію в школі, яку нам повинні були нас навчити. Бачите, ми з вами все відкрили, залишилося оцих два, які мені дуже потрібні. Дуже хочу їх випробувати. Із-за того я так тихесенько проходжу, ну не тихенько, а швидесенько проходжу усі додаткові місії, тому що, по-перше, хотілося б, друзі, ну, коротше, закінчувати ігру з відкритою цією магією, тобто використати все, що нам дає гра.
О, слухайте, нарешті Себастьян нам щось написав. Так, давайте, він щось там мурличить, давайте зайдемо, почитаємо. Совина пошта. Так. Де цей Себастьян? Ось він. Так. Я забув про нашу. А де останній лист? Так, мені здається, в завданні буде. Це все буде добре. Додаткові завдання ми, скоріше за все, я думаю, вивчили, тому що оці завдання, скоріше за все, це типу уроки в школі. Ми їх всі пройшли. Тепер тут побічні, зрозуміло. Основне завдання, давайте почитаємо наперед, що воно там цікаве чи ні. В тінях шахти. Зустрітися із Себастьяном у шахті Бельведер. Добре. Ось це завдання. Так, поговорити з мамою. Ну, мені, скоріше за все, буду йти до Себастьяна, тому що він нас багато навчає магії забороненої. Я думаю, зараз ми якраз вивчимо магію ось цю Імперіо. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there and bring someone who speaks gobbledygook. Так, Лорд Гок, слухай, дай нам далі виконувати завдання. Ви так багато всі розмовляєте, я вам так скажу. Це нас Хогсміт, да. Добре, тоді давайте переміщаємось сюди. Сьогодні, скоріше за все, зробимо, так як я для вас пропускав місії. Ой, відеоролики, кажу місії. Дуже багато пропускаю відеороликів, 2 відеоролика, тому зробимо цей відосик побільший. Для того, щоб наверстати те, що ми з вами упустили. Так, добре, тут літати ми можемо взагалі? Є. Полетіли. Чомусь у нас тут 2 завдання, на які нам взагалі летіти. Скоріше за все, 2 основних. Ну добре, полетіли з Себастьяном все-таки говорити. Тут ми, я так розумію, вже літати не можемо. Невже пішком потрібно буде топати? Ну давайте глянемо. Тут взагалі бар'єр не можна ходити. Цікаво ви придумали. Блін, ці кульки, давайте все-таки я зараз ці кульки позбираю. Бо в мене є своє особисте завдання пройти цю гру максимально. Повністю всі додаткові завдання, все, що нам дають. Не тільки сюжет, а всі іспити. Так, добре, 4 з 5. Одну кульку знайти. А що, більш немає тут? Нема, шкоди. Ну добре, полетіли. Хрін з ним. Коротше, вирішив, що на мітлі літати набагато зручніше. Грифона залишив у своїй виручай кімнаті, з нього будемо шерсть брати. Чи пір'я він дає, не пам'ятаю, що чесно. Anne is getting worse. If there is any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I came as soon as I could. I'd been so distracted by the scriptorium and Slytherin's book that I'd almost forgotten what it was that had struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Brookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? А яких постараємося залишитися непоміченими? Ми їм We голову need to see what зламаємо. they're doing. I say we take them head on. Let's bury some enemies. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. After you. Тіні шахтах. Добре, я надіюсь, тут ми зараз вивчимо щось цікавеньке. Блін, ну я вже цих камнів поназбирував.
Чи мені там таку виручай кімнату можна побудувати, що це просто капець. There they are up ahead. I'll let you lead. Так, ну давайте зараз ми по стандарту. Я зайду, когось вирублю ззаду, а потім як почнемо їх валити тут. Так, давайте кого із цього з центру. Взагалі було б краще лучника. Ай, хрін з ним. Давайте цього. Друже, отримав. Оп. Так, є. Так. О, як я люблю вже це круцево. Так, не наваляли, це добре. Що за звук? Хто петарду підпалив тут у нас? Так, відвар. Ось це підбираємо. А, воно ще один друг. А як тобі таке? До побачення, блін, от кайфове таке. Заборонене заклинання. Так, Себастьян, давай вчи нас ще. Нам залишилось всього лише 2 вивчити. Добре, нам от сюди. А, точно, нам же в шахту потрібно спуститися. We make a good team. We do at that. Так, Once одного again, ми там we can fight our бачимо. way through or be discreet. Crucial. Defender. Too slow. It's almost too easy. And the fun is over. Fun is a relative term. It is. And that was relatively fun. Так, ну мені подобається тут, звісно, битися, я вам так все скажу. Revelio. Добре, добре. Нам потрібно в шахту. Де ти вхід? Ось тут десь? Не зрозумів. Так, скринька. О, слухайте, щось прикольне відкрили. Добре, а, ось тут вхід. Чекайте, де цей вхід? А, сюди десь. I should tell you. Rumor is this mine was closed long ago due to an infestation of spiders. How nice. Nothing I haven't seen before. That's the spirit. А, до речі, головне, ви коли з Себастьяном, якщо хтось грає в гру Hogwarts Legacy, то коли вам Себастьян буде пропонувати вивчити заборонену магію, ви відразу не відмовляйтеся, вчіть її, тому що якщо ви відмовитеся від цієї магії, то потім повернутися назад і ще раз її вивчити ви не зможете. Так що не стісняйтеся, а вчіть її заборонену магію. Бо можна відмовитися і вже більше вам не буде можливості для того, щоб її вивчити. All around. This mine looks like a tomb. It was closed after accidents were reported. Now I see why. Так, в ту сторону нам. Себастьян, побіжали. I don't see any goblins in these webs. Too disgusting for even a spider to prey on. There you Leviosa.
Stop it! Leviosa! Why don't Так, а ще один живий. Будемо ненадовго, ти живий. Too many. Так. They definitely think there's something here they want. Та що дуже багато? Ти що, прикалуєшся? Ні разу мене ніхто не вдарив навіть. Нести. Так, як же ж там піднімати... Ай, бляха, з цими кнопками. Так, підіймати Акіо, так. Wingardium Leviosa. That ledge is Давайте awfully high. сюди. Any ideas? Повинно вистачити, по ідеї, запригнути, так? Є. Так, давай, Себастьян, ти сам, кожен сам за себе. Could be the hairy legs. Or the smashing. Bang. Should have thought to conjure stairs. Нам потрібно того моста зараз відремонтувати. Reparo. Так, слухайте, не зрозуміло, чому вони. Мертві, типу, їх пауки вбили? Да, пауки переплутали, на кого вони нападати захотіли. Слухайте, я вже тут 20 хілок зібрав, непогано We're так-то. making quick work of them. Professor Hecat would be proud. Скринька, She would at скринька, that. та хрін з нею з тою Ranrock's скринькою. loyalists have all but declared war. Круто. Так, так, добре, сюди ми не пробіжимо, значить нам от туди. We've still not Друзі, я seen a так кайфую single від цієї room гри, ви навіть собі не I think уявляєте. we're going to be a bit distracted from runes for a moment. An unwelcome distraction at that. We have another fight on our hands. Why Хто am ще I не not купив, то surprised? купуйте. Так, що давайте зараз цим теж наваляємо. See myself, you will regret coming here. I won't rest. Get accustomed to that. We're not finished yet. It's almost Bombarda! Leviosa! Так, куди я запустив? Leviosa! Bombarda! Так, ну таке теж було. Так, а це що там ззаду? Bombarda! We certainly cleared the room. You're not a bad chap. For
For a Slytherin, Так, you мене Gryffindors типу don't have a вкусили, чи monopoly що on це воно bravery, таке you know. відбувається? Бачите, життя замирається. І ядом якимось вальнули нас. А, що це там лежить? Не зрозумів. Now, we can have a look around in peace. Так, добре, ну я бачу дверцята якісь. Bombarda! Confringo! На цього, напевно, недостатньо. 1. Шукаємо ще 2. Де третій? A rune symbol above the cavern door. Так, нам там ящик якийсь дають. Скоріше за все. Не просто так. Там наверху, напевно, десь якісь. Так, ну добре. Тікай, Себастьян, йо-моє, зацепився, блін, за тумбу, ах ти ж. I wouldn't be surprised to find a couple more rune symbols. Confringo! Так, не зрозумів. Що? 1, 2, 3. Не надо нам туди лізти, коротше. Я поняв. Confringo! Wasn't expecting that. Так, є. Revelio. Так, коли я очнувся перед глазами, перед очима все розпливалося. Як довго я був без сознання, помню лише його очі. Пустий взгляд, пустий, тому що він уже не було в нього болі, нощ. Ой, друзі, бляха-муха, з цим російською мовою. Так. Ще пам'ятаю мені з... Так, коротше, ви читайте цей, бо тому що в мене зараз важкувато мені перекладати максимально, і так втомлений. Коротше, херня, ця записка, прочитали? What do you have there? A journal entry by Isadora. Hopefully it will Так, help us unravel this mystery. слідувати кімнату, добре. Sebastian, I think I found something. A canvas piece. Brilliant. Our efforts weren't in vain after all. Still, something about this place feels odd. If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganach was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols and ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. His are some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure, but I'm fascinated by it. Now, for the trek back out of here and to Hogwarts. Unless we can find another passageway to the Undercroft. Let's have a look around. Так, магічний прохід. Блін, Себастьян, я думав, ти мене авадакедаброму научиш. And now for the moment of truth. It has to fit.
Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. А, ми тут The good холст news is I шукаємо. do, in fact. And the bad news? We're in for more trouble. I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Marrenweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? A friendly goblin. He wants no part in Ranrock's fight. A friendly goblin? You know goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins are... Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? You don't know what you're saying. Take a breath for a moment. Oh, I know precisely what I'm saying. Unbelievable. Так, Себастьян, не сси, у нас до іншого шляху немає. Я вже жалію, що я тобі розказав, падло таке. Так, друзі, ну що там далі у нас? Глянемо, куди ми зайшли. Ой, друзі, а тут у нас Імперіо. Вже таємні чари пішли. Я вже відчуваю десь вже кінець гри. Вже, напевно, серій 3-4, можливо, залишилося. Так, тут ми вивчимо Імперіо. Давайте тоді, скоріше за все... Зараз я подивлюся, скільки ми взагалі записуємо відеоролик, для того, що я розумів. Для Ютуба. Так, годину, слухайте, ну в принципі, давайте відразу Імперіо вчимо. Буде, так як я вам обіцяв, великий відеоролик. Так, добре, нам вихід. Як звідси взагалі вийти з цієї кімнати? Ага, воно. Виходимо і будемо дивитися Імперіо, друзяки. Що ми зараз вивчимо Імперіо? Залишиться Авада Кедабра. Себастьян, стій, ти куди пішов? Не ображайся, друже, я ж тобі допомагаю. Так, наскільки нам далеко треба топати? Єдине питання. Нормально, добре, карта світу. Переходимо і нам аж... Ого! Але добре, що я відкрив ось тут приміщення. Нам це зекономить багато часу. Seems a pleasant enough little place. І полетіли. Хоча стоп. Куди полетіли? Давайте зараз я зайду, продам деякі речі. Де у нас цей торговець? Hello, nice to meet you. Welcome. Так, ну давай, це нам не потрібно. What do you have for sale? What are we in the market for today? Так, добре, в тебе можна продавати, це все не потрібне. Продаємо. Pleasure doing business with you. Коротше, це теж продаємо. Так, ну це непогано, шапка. Ось цей шарф продамо. Рукавиці. Не знаю, чи правильно я це роблю, але мене вже мій інвентар забитий просто дістав. Кажу вам чесно. Добре, ось так от. Скільки ми там назбирали? 3000 монет? Ай, бляха, це зараз тут клацати. Багато. Так, спорядження от сюди. Майже 3000, оце крутезно, добре.
Грошенят у мене трішки є. Так що можемо, в принципі, не боятися, полетіли. Хоча дивно, а що це там відбувається внизу? Це тих два придурка, може їх замочити. Ай, хрін з ними. Полетіли. О, до речі, нам один потрібно зібрати. Давай, оп. Чи щось не зрозумів. Так, як це спробуй ще туди попасти? Так, а що вони там взагалі роблять? Та ну бляха-муха, ну це що ж це з цією мітлою, то, а? Є, ще одну. Так, добре, що ці придурки там роблять взагалі? Коротше, давайте їх вальнемо. Хлопці перепутали, чуєте, стоять. А там іще одні є. Давайте. Підійдемо до цих друзів. Так, камера ну, якось не дуже прикольна. Чому його життя не забирають? Цікаво. Так, добре, побіжали вже виконувати завдання. Mysterious. You're here. Good. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. Так, слово катакомби мені вже не подобається. Зараз ми там з вами заблукаємо, це вже точно. I'm sure that foul smell is the scent of success. Try not to lose your nerve just yet. Crucial. That spell got my attention. Bombarda. Defender. Leviosa. At least now we know we're not alone in here. Perhaps that was it. The rest of the tomb will be insect-free. Так, куди ти стріляєш? Yeah, spiders aren't insects. Don't start.
Accio! Opening all of these is tempting. We're here for a reason. I'd say opening them all is justified. Так, відвалили ми ці всі приколяси. Нам говорять десь туди лізти, да? Ну, по логіки, добре. Тоді. Wingardium Leviosa! А, ні, це просто, типу, Finding a chest in an inconspicuous loft. Brilliant. нічого тут такого цікавого, да? Ну добре. Та давай пригаєш, бо там охкаєш. Так, добре. Bombarda! Leviosa! We've rid the world of another spider. I shall sleep better tonight. Accio! Watch your step. I nearly slipped there. Bombarda! Defender! Protego! Crucio! All this grass. Revelio! No longer feels like a tomb. I've read about catacombs that underwent expansion efforts and ran into problems. Often Accio! cave-ins. And then were abandoned. Exactly. We'll be fine, though. Bombarda! Так, добре. Confringo! Так, не сюди. Ой, я дуже надіюсь, що це будуть не прям такі катакомби там, де. Нам доведеться тут голову ламати. А, так от спочатку. Accio! Потім тільки ось так от. Невже тут одна тільки вона? Слухайте, в мене таке відчуття, що ми назад вернулися. Угу. Це ми повернемося взагалі, я так розумію, назад. Нам не сюди, давайте звернемо. Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur and then Слухайте, ми some. вже тут були чи Even an що? altar with a pile of bones. Lovely. Bones outside a sarcophagus. Seems odd. There's something here by the altar. Accio! Confringo! Crucio! What did you find? Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. I have the report if you want to have a look. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades. I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperius curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Так. Of course.
I'll start to search for those barricades. Brilliant. There's more to this than even I imagined. Look, bones stacked oddly on either side of this archway. Leave no stone unturned. Or in this case, no bone. Accio! If this archway's been barricaded, we can find a way through. Confringo! Bombarda! Так, пробратися через барикади. Угу, добре. Levioso! Accio! Wingardium Leviosa! Accio! Wingardium Leviosa! Так, ну. Confringo! Accio! Ага, вот в чому прикол. Wingardium Leviosa! Прикольно придумали. Недостатньо, типу, да? Добре, де ще є кості потрібно брати мені? Confringo! Зараз будемо We've made it пробувати this far, шукати. but clearly we have more to do. Будемо шукати. Та ну нахрен. Accio! Тут, я так розумію, буде не бистро. I need to find a safe way across. Confringo! Так, а як його підпалити мені? Цікаво. Bombarda! Не зрозумів, а як же ж мені тоді підпалити його? Confringo! Glacius! Confringo! А, так здається, вийшло. Що нам взагалі це дало? Accio! Так, звідси кості. А як нам там підпалити то? Wingardium Leviosa! Accio! Wingardium Leviosa! Так, а що таке? Accio! Wingardium Leviosa! Чому ви не хочете ставитись тут? Ага, ось таким от способом. Добре, але я не розумію, як же ж мені там.
відімкнути, тому що нема де... А, є де відпалити, тю. Confringo! Accio! Accio! Wingardium Leviosa! Так, добре. Rickety bone bridge complete. Розібралися, але чи є сенс мені взагалі туди лізти? Це що таке питання то? Так, і що тут у нас? Так, ми просто зробили такий круг. Слухайте, але я не зможу кості звідти витягнути, тому що... Тут треба під низом пролазити, бачите? А хоча, може, схитрити, то можна якось, а? Accio! Wingardium Leviosa! А, ні, бачите, воно не підбирається, добре. Гра знала, що ми можемо таке спробувати, думав кості звідси перемістити туди. І таким чином... Так, добре, тоді добре. Туди ми ходили і ще одні двері повинні бути. Здається. We're in two. А, це типу я ось це відкрив. Accio! Короче, не до кінця зрозумів, що тут відбувається взагалі, ну. Ну щось відбувається тут. Accio! Ну, Wingardium стоп. Leviosa! Accio! Wingardium Leviosa! Так, кості побіжали. Так, невже ще треба збирати? А де їх ще брати? Я вже, здається, Confringo! все, що міг, зробив. Блін, а що робить? Розвалив я тут усе, коротше. Accio! Wingardium Leviosa! Accio! Так не зрозумів, що я розвалив і тепер воно назад не стає. Цікаво дуже. Wingardium Leviosa! Так, добре. Все-таки не вистачає ще костів. А де їх взяти? Це ще теж питання таке. Вже ж то здається. Кожну щіль заліз. Можливо, щось пропустив, а що пропустив то? Accio! Repulsor!
Так. Це задачка нам. Так. Аж розвалити із цей міст можу якось тут. Дивіться, не хоче. Тоді я не розумію, що ще робити. Більше проходу нікуди немає. Але здається, таких 2 двері в нас було. Так, ось цю я заходив. Там заходив. Цікаво. Цікаво все так то відбувається. Це я не зрозумів, нахрена його потягнув. In my bones. Nice. Так, коротше, друзі, проблема була в тому, знаєте в чому? Воно якогось хріна заглючило. Бо я дивлюся, всі кості то зібрав, а воно чомусь не працює. Я, коротше, за допомогою РТ і цього конфлігу розвалив заново ці кості і пробував їх по декілька разів заново отак от зліплювати разом. Ну, такий от баг був Before we тут. trudge on further, I've just realized something. The student's diary mentions the Imperius curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Імперіо, I can teach you. От, друзі, до речі, важливе. Якщо ви відмовитеся зараз вчити це заклинання, то у вас більше не буде можливості його вивчати. Так що не стісняйтеся, натискайте «Да, я хочу навчитися цьому заклинанню». It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Focus your wand's movement. It's not an easy spell to master. Так, ну що, давайте. Так, є, друзяки, у нас Імперіо, і нам залишилося тільки одне вадаке добре. Be on your guard. Да, робить воно непогано. Добре, знайти нам реліквію. Так, ну що, давайте будемо Another шукати. barricade. Considering how well you did on the last one, this should be a cinch. How gracious of you. I try. Чи хоча, знаєте що, друзі, ми в принципі Імперіо то вивчили, вже у нас скільки час 30 відеоролик, давайте будемо напевно завершувати його. Бо хрін знає, скільки воно там буде ютубом оброблятися. Така велика кількість. Ну, по часу великий відеоролик, то він довше буде оброблятися. Добре, друзяки, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Зустрінемося з вами в наступних серіях. Дякую вам за перегляд.